тижнево-кавишневого «Дивіться про таке». Молодіжна політика. Вишнівчанам розповіли, яким чином молодь може брати участь у суспільному житті країни. На центральному стадіоні влаштували завершальні змагання і нагородження команд-переможців чергового сезону Ліги учасників АТО. А також яким чином Вишневе спиналося на ноги у процесі перетворення населеного пункту у місто. Яким чином молодь має змогу брати участь у суспільному житті країни, вишнівчанам в актовій залі Вишневої міської ради розповідали представники відділу молодіжної політики Київської обласної ради. Зокрема, зі сцени до молодих вишнівчан зверталася керівник відділу Світлана Назарук і координатор Олена Рожанська. Вони провели опитування серед присутніх та представників молодіжних організацій, а також поділились корисною інформацією. Молодь, за словами фахівців, сьогодні має унікальну можливість втілити свої корисні ідеї у вигляді низки проєктів. Як саме їх створювати, вчать в обласному молодіжному центрі, а Британська рада, з якою центр нещодавно підписав угоду, може надати необхідні ресурси для реалізації цікавих задумів. Так, 16 вересня стартувала серія тренінгів «Відповідальна молодь Київщини». Корисним для молоді є й програма «З медіаграмотності». До 25 жовтня триватиме конкурс проєктів у сфері національно-патріотичного виховання на 2019 рік. Я працюю взагалі 10 років в галузі молодіжної політики, тому я маю деякий досвід, я звісно маю. Основна наша мета – це зробити так, щоб молодь працювала для молоді, молодь працювала для себе, щоб молодь була безпосередньою учасницею цих проєктів. Це тренінгові проєкти програми, це неформальна освіта, це мистецькі акції та якась діяльність в галузі мистецтва, вуличне мистецтво, стріт-воркаут – це спортивне мистецтво на вулиці. Ну і відповідно, щоб наша молодь не лишалася осторонь якихось загальнодержавних процесів, щоб вона не була виключена з них і викинута. В Київській області ми цього року тільки підписали, наша організація цього року підписала тільки угоду про співпрацю з Британською радою, але за попередні роки я знаю, що місто Переяслав-Хмельницький, місто Ірпінь, місто Біла Церква, всі вони співпрацювали, проходили спеціалізовані тренінги, ну і там багато молоді, там навчальні заклади, вони брали участь, їм це подобається. У Вишневому на центральному стадіоні відбулися завершальні змагання, нагородження команд-переможців чергового сезону Ліги учасників АТО. Сьогодні в нашому славному місті Вишневому було закриття четвертого сезону Всеукраїнської Ліги учасників АТО дивізіону «Північ». Переможцями стала команда Національної поліції Житомирської області. Команда Житомирщини вийшла до фіналу на здобуття Кубку Героїв АТО, який розіграють на уславленому стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. Сьогодні свято у рідному місті Вишневе. Це місто вже стало для нас рідним, тому що 4 роки поспіль, початку війни, воно відгукнулось. І керівництво міста, і дякую Віктору Івановичу, дійсно, ми започаткували футбольну лігу учасників АТО, яка вже стала всеукраїнською. З українською великою футбольною сім'єю. І дійсно тим патріотично налаштованим місцевим органам влади, які відгукуються і, незважаючи ні на що, підтримують команди, підтримують своїх захисників України. І цього року у нас формат фінальної частини буде ще більш цікавішим. Ми прийняли таке рішення, знову ж таки, повернулися обличчям до всіх команд, тому що були велика кількість побажань, щоб не тільки приїхати зіграти одну гру з далеких, як кажуть, міст, а кожна команда буде мати можливість, яка вийшла в фінальні змагання, мінімум 3 гри зіграти. І на сьогодні ці змагання, знову ж таки, будуть на базі «Динамо Київ» вже традиційно, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Відкриття сезону підліткового клубу «Сіті Зон» відбулося в актовій залі міської ради. У клубі виховують молодь, базуючись на християнських цінностях. Цього разу на всіх охочих чекали різні фотозони, виступи танцювальної команди «Дзига», діджей-сет та вокальний гурт «Сіті Зон Бенд». Також конкурси та розіграш призів. Учасники клубу розповідають, підлітків мотивують на гарні вчинки, допомагають проводити свій вільний час із користю, знаходити друзів та реалізовувати свій потенціал.
два вихідних поспіль маленькі вишнівчани знайомилися із професіями рідного міста. Фестиваль зібрав чимало дітей. Учасники отримували спеціальні ID-картки, за якими влаштовувалися на роботу. Загалом кожен мав змогу ближче пізнати низку різноманітних професій – дизайнера, спортсмена, пожежника, водія, журналіста, діджея, вокаліста, вихователя, бібліотекаря та багатьох інших. На зароблену валюту, капітони учасники купували солодощі або ж інші товари в магазині. Батьки наголошують, завдяки таким заходам діти в ігровій формі починають розуміти суть і значення кожної професії, яка викликає зацікавленість. Беззаперечно, в майбутньому це допоможе визначитися із професійним вибором. Про те, як будувався перший двоповерховий масив геологорозвідки, гуртожитки для працівників заводу імені Артема, нині Візару, та як розвивалася інфраструктура майбутнього міста Вишневого, розповідає вишнівчанин Микола Коваленко. У період становлення населеного пункту він був молодим спеціалістом, пізніше – депутатом Вишневої міської ради двох скликань. Фізиків, які працювали в польових партіях, вони не мали київської прописки. Молодые специалисты, которые направлялись по законам радянской влады, передбачалася им обов'язково постановка на квартирный облик и надання житла, а всех сезонных рабочих, бурових майстрів, водіїв, працівників на сейсмічних станціях робочої сітки, вони київської прописки не мали, їх наймали по тих територіях, на які кожної, якщо весняно-літня проєкт, весняно-літній складався, і виїжджали на певний об'єкт. І таким чином оце по постанові Ради міністрів давали площі. Наша експедиція будувала в Тарасовці, в Ірпіні і в Вишневому, а тоді воно називалося почтове відділення «Жуляни». І який це рік був? Це почалося з 61-го року проєктування і виділення, а будувати почали в 63-й рік, в 64-му здали перший будинок, тоді називалася вулиця Калініна, 19/1. Рада міністрів для розвитку геологорозвідувальних робіт зацікавлювала, приймала рішення, а відповідно житлом треба було забезпечувати людей. Вирішили постановою Ради міністрів виділити землю для Київської геофізичної експедиції, в тому числі і оце на Жулянах тоді називалось. За словами пана Миколи, тоді було вирішено каналізувати місто, адже вже був колектор по вулиці Калініна, нині це Святошинська. Миколі Коваленку тим часом доручили курувати прокладення в каналізаційної мережі на цьому масиві. Проложили 150-міліметрові азбоцементні труби, вивели на колектор на вулицю тоді Калініна, а зараз Святошинська. І люди відчули себе, ви самі розумієте, в комфортних, нормальних побутових умовах. Да. Бо каналізація працювала і всі, водичка була своя. Раз ми збудували будинок, влада тодішня, ага, так ви тут будуєтесь, будь ласка, школу. І доручено було нам збудувати школу. Ми наняли Полєссельстрою субподрядника, і була збудована, ми як замовник, а Полєссельстрой будував, школу номер 2. Гарна школа, на той час кращої не було, та й сьогодні вона не втрачає свій авторитет. І на другий рік після того знову ж, ага, а дитячий садочок, куди ваші діти підуть? І от нам доручили збудувати дитячий садочок, бо їх тоді було мало. Заложили будувати дитячий садочок, сьогодні він називається Орлятко. Ну, а оскільки тодішньою владою передбачалося тим працівникам, які отримують квартиру на цьому будівництві або на інфраструктурних об'єктах цього масиву,
ти мусиш відробити 190 годин. Ну, в тому числі і я, як один із мешканців цього масиву, що квартиру отримав на другому поверсі, це Жовтнева 9 зараз. Оскільки відпустки пану Миколі не вистачило задля втілення плану, він підключив дружину разом із нею і відпрацювали на будівництві дитячого садочку, аби його відвідував їхній син. Хоча профосвіти Микола Коваленко не мав, однак тями в ремеслі столяра йому доручили тоді склити вікна. Якщо сам я не зробив би собі добро, то не було б і людям, то не було б нікому. У тому плані, що це каналізацію зробили. Це надзвичайно було велике діло, тому що ні садочок, ні житловий будинок, він би не функціонував у повній мірі, тому що це невід'ємна частина комфорту забезпечить у будинку. І після того пішли ми благоустраювати квартал. Ага, весна прийшла. Давайте біля кожного будинку парканчик, щоб зелену зону, квіти, зелену зону від проїжджої частини, бо вона вузенька була і проїжджа, вона ж була і пішохідною, і зараз так вона є. От. Там були такі дерев'яні штахетики замовлені у столярки, виготовлено, встановлено, і озеленення пішло. Хто що, трошки закупляли, а потім хто звідки привозив із села, то вже там і фруктові були, і всякі дерева. А пізніше вже десь, мабуть, в 76-му році, комендант була Галина, Шаровка Галина, царство небесне, немає її вже. Каже, давайте привезли липи, давайте висадимо липи. І от оце перед будинком Жовтнева 7 і перед магазином, там між будинками, тут було кілька рядів лип. Але коли будувався будинок номер 7, то два ряда лип тих просто винищили.